Колишній медичний директор та за сумісництвом лікар-стоматолог-ортопед через суд намагається поновитися на роботі у Луцькій стоматполіклініці. Чоловік бажає отримати заробітну плату за нібито вимушений прогул, який стався у березні цього року. На черговому судовому засіданні була наша знімальна група, тож подробиці далі. Чергове судове засідання за позовом про поновлення на роботі виплату середньої заробітної плати на цей раз починається з того, що представники сторін заперечують проти зйомки. Хоча справа доволі гучна і винуватці цих урочистостей були відомі публіці в минулих сюжетах. Співробітники Луцької стоматполіклініки вже дали свої свідчення про часи відсутності на робочому місці медичного директора, який ще працював на посаді стоматолога-ортопеда за сумісництвом. Залишав приміщення КП Луцька міська клінічна стоматологічна поліклініка адресою Луцьк, проспект Волі, 39. Залишилось дослідити відеодокази. Виявляється, заклад охорони здоров'я, до якого позивається колишній працівник, оснащений відеокамерою. На період часу цікавить. Інформація 18 березня 2024 року. На записі чоловік в жовтій курці заходить в стоматологію у 8:55. Так, воно ще раз продовжить і зупиніть. Стоп. Пізніше цей же чоловік приходить в цей же день біля 12-ї години, а через 50 хвилин йде геть. Адвокат позивача свого клієнта не розпізнав на відео. Можете пізнати вашого клієнта? Ні, ваша честь, не можемо його пізнати. А представниця стоматполіклініки, хоча сама чітко обличчя не розгледіла, спирається на свідчення колишніх колег-позивача. Спеціалісти може збільшити обличчя, щоб було видно далі. Червона. Ну, жовта куртка в нього була. Чому? Він в той день був в жовтій куртці. На відео, ймовірно, цей же чоловік повертається біля 14-ї години і після 17-ї залишає стіни поліклініки. Хоча робочий день, як стверджує представниця роботодавця, завершитись має аж о 8-й годині вечора. Позивач був присутній на роботі без поважних причин за основним місцем роботи у період з 8-ї години до 17-ї години. І протягом двох, ну, я не буду часу зазначати. Та за додатковим місцем роботи у період 17 години 23 хвилини до кінця робочого дня до 20 години. І це недопустима така поведінка з боку посадової особи комунального підприємства, тим паче, яка відноситься до керівного складу підприємств, відносилася до керівного складу. Оскільки таке нехтування правилами трудового розпорядку, навіть тут ми не беремо, що це 2-3 години. Він входив, виходив. Крім того, поліклініка має надавати невідкладну медичну допомогу. А як бути, коли лікаря немає на робочому місці? На це питання позивач відповіді не дасть, бо судове засідання відбувається без його участі. Колишній співробітник стоматології наразі мобілізований. На жаль, ні позивач, ні його представник не бачили попередньо цей відеозапис. Це визнати недопустимим відеозапис, який ми сьогодні оглядали, оскільки він, ну, я на той час не знав, що там в тому відеозаписі міститься. Така відеофіксація може здійснюватися на підприємстві лише за згодою осіб. Тобто має бути відповідно відібрана згода від працівників про те, що буде фіксуватися їхнє перебування на тому чи іншому підприємстві. Стало відомо, що за заявою матері звільненого лікаря-стоматолога до стоматполіклініки навідували службовці з Держпраці із перевіркою. В справі наявний акт Держпраці, який підтверджує законність дій відповідача. У вас є інші докази, які би спростовували ці дані? У нас немає доказів, крім того доказу, що ми подавали. Незважаючи на це, позивач буде збільшувати свої вимоги, бо на правничу допомогу адвоката витратив 12 тисяч гривень. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук для новин на часі.